Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Це канал, який розказує про реальність харчової промисловості, в першу чергу молочної, і, сподіваюся, м'ясної більше, бо до 24 лютого останній репортаж, який ми запланували, був візит на Житомирський м'ясокомбінат. Сподіваюся, що після війни перший репортаж, який ми зробимо, будемо знімати виробництво м'ясних ковбасних виробів на ЖМЗ. Слава Україні! Слава і Збройним силам! Працюємо або воюємо. Третього немає. Допомагаємо. Робимо це в першу чергу для себе, щоб можна було нормально дивитись в очі тим героям, які зараз платять кров'ю за нашу і вашу свободу. Що у нас буде з вами сьогодні? Сьогодні я нарешті вам розкажу про чарівний процес гомогенізації молока і яким чином він впливає на виробництво сиру, а саме на його якість і кількість, тобто на виходах. І хочу сказати, що дуже багато людей, я хочу подякувати, висловились на цю тему. Забігаючи наперед, абсолютно правильно ніхто і не міг відповісти, тому що питання до кінця не досліджене. Але я хочу подякувати і Ольгу Гаву, і Віктора Матвієнка, Вадима Гарєлова, Вендетта В, Візар Ньюз, Петро Літос, Анейм 1488, Венезон Фая, Захарій Фесенко, слухайте, і дуже багато інших людей, які зробили дописи і дуже багато цікавих моментів опублікували. Коротка відповідь на питання наступна. На сьогоднішній день гомогенізація молочної суміші при виробництві, увага, твердих і напівтвердих сирів заборонена. В першу чергу по тій простій причині, що однорідна маса, яка формується в згусток при гомогенізації, вона не дає нормально проходити процесу синерезіса. Крапка. Відповідно, ви не зможете врегулювати кількість вологи, і у вас сиру не буде, буде брак. Ще одна крапка. Натомість, як правильно абсолютно зазначили багато хто з вас, я дуже багато призів сирних виділив на цей випуск, при виробництві сирокисломолочного, при виробництві свіжих м'яких сирів, навіть пліснявих, гомогенізація навпаки, вона дозволяє збільшити вихід сиру за рахунок залучення сивороткових білків. І перша і остання причина, чому це можливо, вона дуже проста, тому що в цих сирах волога і так підвищена. Вона в 1,5-2 рази вища, ніж в сирах твердих, напівтвердих. От коротко така вам відповідь. І звичайно, ви практично всі були абсолютно праві, що якщо ви виробляєте сир, ну скажімо, той же кисломолочний чи молодий сир, із гомогенізованого молока, то вихід жиру в сироватку буде менше. Це абсолютно вірно, але ж сир – це білок. Тому, звичайно, питання стосувалось в першу чергу сиру і білка при гомогенізації молока. Дуже важливий момент, яким я займався 20 років назад і закинув, не вистачало часу. Але для моїх колег-технологів звертаю увагу, це вам докторська дисертація і купа грошей на пенсію. Доведіть, який саме відсоток суміші, або ж, як багато хто з вас вказував правильно, за рахунок проведення роздільної гомогенізації, тобто коли вершки гомогенізують, а знежирене молоко ні, і потім все змішують, так от, ви можете експериментальним шляхом, чисто фізичним, винайти те співвідношення молока, частки суміші, яке ви можете гомогенізувати для знаходження максимуму виходу, без втрати якості. Це прекрасна докторська дисертація. Вперед! Зрозумійте правильно, на кону в сироробстві завжди дві речі. Перше – це збільшення вологи. 1, 2, 3, 4% при тисячних обсягах виробництва сиру на місяць – це колосальні кошти. Це 100 тисяч доларів і вище. І друге – це оцей колосальний резерв. Я вам розповідав в випусках про склад молока. Колосальний резерв 20% сивороткових білків, які ви можете різним чином, і багато хто з вас правильно про це згадував, за рахунок, наприклад, підняття температури пастеризації, що робить вся Європа, у вас відбудеться часткова денатурація сивороткових білків, вони перейдуть в сир, і якщо це не сир надтвердий, а скажімо напівтвердий чи м'який, да, таким чином ви можете збільшити кількість виробленого сиру, ну слухайте, на 10-15% в теорії, максимум до 20%. Дуже важливо. Зрозумійте правильно, це не є пряма рекомендація до дії, це є рекомендація до досліджень.
Пам'ятаєте, застав дурня Богу молитись, він і лоб розіб'є. Пригадується мені, як приїхав крутіший голландський технолог, ну, з Нідерланди зараз, да? І почав проводити семінар на аналогічну тему, такий конкурент наш, як збільшити виходи сиру. Ну от він каже, наприклад, а от давайте піднімемо температуру пастеризації там на 6 градусів, у нас більше денатурується сивороткового білка, і ми збільшимо вихід там, не знаю, там, на 2% для напівтвердого сиру. Тут стає лисірна і каже, ви знаєте, пане технолог, а ви не подумали про те, що от в нашій рецептурі вже використовується, крім молока безпосередньо свіжого, нормалізованого, ми ще використовуємо певний процент секретний пахти. Тобто молока з-під масла. Пахта вже певним чином вона мобілізує міцелу казеїна і обсідає її своїми білками. Таким чином, якщо ми спробуємо ще перевантажити міцелу казеїна, то в нас буде брак. Технолог з Нідерландів подумав, каже, да, не годиться. Але якщо ви пахту не використовуєте, тоді Лесіруна йому знову каже, слухайте, а от якщо ми використовуємо сухе молоко, відновлене частково, коли не вистачає молока свіжого на сир, відновлюємо молоко сухе. Ні, і тоді не можна. І ви знаєте, диявол в деталях. От тільки коли ви знаєте тонкі нюанси виробництва, ви зможете показувати ефект, ефект постійно і ефект найвищої якості. Насправді мені дуже подобається ця історія чи легенда про фізика-консультанта, який приїхав на атомну станцію, в якій був витік радіації. І от він ходив-ходив по тій станції десь 3 години і далі, значить, дав рекомендацію, каже, от треба оцього вінтика, шпунтика підкрутити, і у вас все буде нормально. Вони підкрутили, навіть ні, він сам підкрутив, от, і виписав їм рахунок, 100 тисяч 2 долара. Вони питають, що це за гроші, він каже, ви знаєте, 2 долара це я сам викруткою підкрутив вашого вінтика, і у вас тепер немає витоку радіації. А 100 тисяч це за те, що я знав власним розумом, який саме вінтик треба підкрутити. 100% таку саму історію мені в цьому році розповідав мій старший брат, який був науковим керівником у одного японського аспіранта, який 2 роки займався тільки тим, що досліджував певні процеси в металах для того, щоб, увага, на 0,01 збільшити ефективність КПД двигунів там внутрішнього, по-моєму, ще згорання в автомобілях Toyota. Він сказав, що якщо я збільшу на 0,01 ефективність цього двигуна, вистачить мені, моїм дітям і моїм внукам. Розумієте? Тобто, все ж таки, я завжди виступав за те, щоб розум керував світом, логіка і здоровий глузд. Дивіться, от в цьому випуску, через розмову про гомогенізацію молока, я вважаю, у нас були такі попередні ласки для наступного відео, і в ньому я вам розповім про основні технологічні операції, ну, як дехто каже, знущання, які ми проводимо на молочних комбінатах. Їх дуже мало. Насправді це всього-навсього. Сепарація, гомогенізація, пастеризація, осушування і нові умовно технології – це технології фільтрації. Насправді одні випливають з інших, і от в наступному випуску я вам розкажу про них, на що вони проводяться, яке зло для молока вони роблять і яке добро вони роблять для того самого молока і для споживача. Плюс я вам зараз задам питання. І це питання буде початком дискусії по вашим численним проханням. Я вам розповім про формування собівартості на молочні продукти. Я мрію про те, щоб мої любимі підписники, а хочу вам сказати, що один мій розумник, я його не проміняю на 100 тисяч підписників Арестовича. От, ну, правда. Я вас дуже ціную, дуже люблю, і ви мене не розумніші, не краще. Має коштувати молоко, скільки має коштувати масло, скільки має коштувати сметана. Я навчу вас рахувати це в умі. Це досить неважко. І для такої зарядки, для розминки, я даю вам, оголошую питання цього випуску. Воно звучить наступним чином. Друзі, дуже часто, я впевнений, ви чули або читали в засобах інформації фразу «На 1 кілограм вершкового масла для виробництва ми потребуємо приблизно 22,5 кілограм молока». Увага! Чому ця фраза не має жодного сенсу в цифрах і які мінімум 3 уточнення треба зробити, 3 мінімум, для того, щоб дійсно можна було підтвердити справедливість
цієї цифри 22,5 літра молока. Дякую. І хто перший, тому приз. А на цьому все. Я вам дякую. Нагадую, що наступні два випуски, сподіваюся, якщо не втрутиться якась дегустація, це буде випуск про собівартість молочних продуктів. Я буду вас навчати. І це буде випуск про основні технологічні процеси на молочних комбінатах. Їх дуже мало, вони абсолютно зрозумілі. Ще раз кажу, да, вам треба сепарувати, вам треба пастеризувати, вам треба гомогенізувати або профільтрувати. Ну там сушка – це фактично дуже близький процес. На цьому все. Слава Україні! Всім вам перемоги! Всім нам перемоги! Слава героям і до наступних зустрічей!